Олександр Васильович проживає у селі Малашівці Хмельницької громади. У цьому будинку мешкає із середини минулого століття. Після ворожого удару по одному з об'єктів у сусідній громаді у його оселі було пошкоджено дах, вікна, стіни і стеля. Будинок глинобитний, обмурований цеглою. І коли хвиля ця вибухова прилетіла, то верх фронтона надавило на кришу, а низ фронтона відхилив обмуровану стіну. Ми зробили своїми силами дві кімнати жилих. Нещодавно у будинку Олександра Васильовича відремонтували дах. Кошти на відновлення оселі надали представники швейцарської благодійної організації «Медеєр». Ми, як гуманітарна організація, в першу чергу надаємо допомогу особливо уразливим категоріям населення. Зокрема, це можуть бути люди похилого віку, можуть бути одинокі люди або багатодітні сім'ї, до прикладу. За кошти «Медеєр» у селі вже відремонтували два будинки. Ще 15 тривають роботи. На це представники благодійної організації передбачили 2 мільйони 849 тисяч гривень. Зараз ми на одному з таких будинків. Тут живе жінка з двома батьками, пенсіонерами. Власне, мали суті пошкодження даху, самостійно відремонтувати його не могли. Зараз здійснюється тут робота з заміни покрівлі. Суттєво замінено, посилено дерев'яний каркас і повністю замінюють покриття. Поки дозволяє погода, ми латаємо дахи. Коли ці роботи з дахами будуть завершені, підрядник повертається знову ж таки до тих будинків, які були раніше зроблені, аби замінити вікна чи поставити нові двері. Тут, власне кажучи, дійсно є об'єкти такі, де от там весь дах треба перекрити повністю. Причому не тільки там шифер, а потрібно новий каркас будувати. Плануємо до кінця осені точно закінчити роботу. Малашівці – один із тих населених пунктів, що найбільше постраждали від вибухової хвилі після російського обстрілу. Тут комісією було обстежено понад 200 будинків. Після ворожого удару людям почали видавати будівельні матеріали. Згодом частина мешканців отримали матеріальну допомогу із бюджету громади або компенсацію від держави у рамках програми «Дія є відновлення». Видали майже 2000 листів шиферу, 10 кубів будівельного лісу, а також майже 500 квадратів скла. Ці матеріали взяли люди, які могли самостійно усувати ті чи інші пошкодження. Також після того видавалися матеріальні допомоги з міського бюджету, видали 45 особам на понад 700 тисяч гривень. Нагадаємо, від вибухової хвилі у травні у Хмельницькій тергромаді постраждали сотні багатоквартирних і тисячі приватних будинків та ще близько 30 навчальних закладів. Втрат на мільйони гривень зазнав місцевий бізнес. Внаслідок цієї терористичної атаки ніхто не загинув. Ірина Муляр, Марія Шевчук, новини міста.